Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз ми говоримо про те, як під час війни отримати медичну допомогу пацієнтам з туберкульозом, ситуацію із захворюваністю та про профілактику. Сьогодні в наших гостях Галина Шамичкова, завідуюча відділенням особливо небезпечних інфекцій Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, та Наталія Шоліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Вітаю вас. Пані Галино, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з туберкульозом та в цілому про це захворювання? Добрий день, мешканці Дніпропетровської області. Хочу повідомити вам, що ви знаєте, що останнім часом, з 2020 року, основна увага приділялась гострій респіраторній інфекції COVID-19. Було у нас зареєстровано більше 380 тисяч випадків в області. Ну, на тлі цієї інфекції, інші інфекції у нас існували, то їм просто надавалось менше уваги. А наразі ви бачите, що зростає кількість захворювань з повітряно-крапельним шляхом передачі. Це враховуючи те, що висококонтагіозні інфекційні ці хвороби, і вони легко передаються населенню від одного до другого. І приклад такої інфекції – це туберкульоз. Ми його знаємо. І суспільство з туберкульозом бореться від моменту народження дитини в пологовому будинку, коли робиться щеплення проти туберкульозу. І потім проводяться профілактичні огляди. І якщо людина помирає хвора на туберкульоз у вогнищі, обов'язково проводяться заключні дезінфекційні заходи. Все життя, що людина, яка продовжується, весь час заклади охорони здоров'я, інші служби виконують усі заходи для профілактики цієї інфекції, для ранньої діагностики і для того, щоб вона не розповсюджувалась в суспільстві. Зараз в світі щорічно реєструється 8-9 мільйонів випадків. Ну, по різним даним це цифра міняється, проте існує глобальна програма до 2035 року для того, щоб подолати цю інфекцію. На жаль, враховуючи наявність джерел, шляхів передачі і сприятливе населення, оці всі ланки і підпроцесу, дуже важко цією інфекцією боротись. Ну, я хочу нагадати декілька буквально вам слів, що збудник туберкульозу винайдений в 1882 році. Це німецький вчений Роберт Кох виділив цю мікобактерію, мікобактерію туберкульозу, то, що кажуть, БК+. І в 1905 році він отримав за це Нобелівську премію. Ви бачите, як світ це оцінив цей винахід. І з 1982 року по рішенню Всесвітньої організації охорони здоров'я щорічно 24 березня відмічається День боротьби з туберкульозом. Символ цього свята – це ромашка. Квітка, вона це свідчить про свіже дихання, то що це здорова людина, очищення планети від цієї інфекції. Давайте почнемо тоді прямо по пунктах, там симптоми. От давайте почнемо з симптомів, коли треба подумати та налякатися, що треба йти до лікаря. Симптоми з'являються, це такі загальні ознаки загального ослаблення організму, з'являється температура, яка 37,2 і більше, і вона може більше тижня тривати. З'являється кашель 2-3 тижні. Людина думає, враховує, що це з курінням пов'язано, чи якісь простудні захворювання. Нічні поти приєднуються. Буває зменшення ваги тіла і без не знаю, з якої причини це відбувається. Якщо оце хоч би один з цих симптомів з'являється, повинно обов'язково звернутись за медичною допомогою. Тому що я хочу звернути вашу увагу, що збудник туберкульозу, оця мікобактерія, вона дуже добре зберігається у зовнішньому середовищі.
Може бути будь-де. Да. Якщо ми, ну, хочу сказати, що до 90% всіх захворювань – це захворювання, коли джерело є хвора людина. Є ще, боліє велика, хворіє велика рогата худоба, птиці є, діляться ці види збудника. Основне джерело – це людина. Чому воно так швидко розповсюджується, інфекція? Тому що збудник дуже добре зберігається у зовнішньому середовищі. Ну, для прикладу, якщо ми візьмемо суху, мокроту, яка висохла, висушена, то потрібно при 100 градусів, це температура кипіння, 45 хвилин для того, щоб її знешкодити. А якщо це волога середовище, то 3 хвилини з моменту закипання. Це ми знаємо, 100 градусів – це кипить вода. А якщо брати продукцію, це молоко, також довго зберігається. А якщо це масло, сир, то там місяці. Загодом, тому, так, да, якщо хвора тварина і не проводиться термічна обробка їжі, то можна і таким шляхом уразитись. Пані Галино, можете, будь ласка, розповісти про відкриту та закриту форму туберкульозу? Якщо закрита форма туберкульозу, то хворий не виділяє мікобактерії у зовнішнє середовище, і тому протиепідемічні заходи в такому вогнищі не проводяться. Зокрема, якщо, як виняток, це захворювання оцими закритими формами серед дитячого населення, декретованих, в вогнищах туберкульозу серед контактних осіб, тому що ці обов'язково ці контингенти повинні дообстежуватись, щоб уточнити, дійсно вони не виділяють мікобактерії, тому що це і готується і мазок, і є бак посів на тверде поживне середовище, і такі сучасні методи молекулярно-генетичні, швидка тести використовують. Тому по закритій формі зрозуміло. А якщо відкрита, це означає, що людина виділяє збудника у зовнішнє середовище. Особливо небезпечні це хворі на легеневу форму. Там йде, це таке захворювання, воно з повільним течією, загострення бувають весною і восени для усіх хвороб, тому що імунітет знижений. І якщо хворий легеневою формою виділяє з крапельками слизу, виділяє мікобактерії. Є такі в літературі дані, що до 5-6 хвилин мікобактерія може знаходитись після того, як там побував хворий в повітрі. І може бути ураження безпосередньо при вдиханні повітря. Якщо крапельки слизу хворого попадають на здорових людей, на слизові здорових людей, ну це транспорт. Ось ми зараз зняли маски. Рано ми їх зняли, тому що ковід ковідом, а інфекції, які передаються повітряно-крапляним шляхом, це дуже небезпечно. Інтервал між пасажирами або в містах масового такого користування повинен бути 1,5-2 метри для того, щоб не було передачі збудника інфекції. Ну і з пилом, навіть якщо мікобактерія знаходиться висохла, знаходиться в пил, то якщо не проводиться вологе прибирання в приміщенні, то вони також можуть підніматись в повітря, і також при вдиханні цього пилу відбувається ураження людини. Наскільки смертельний туберкульоз? Ну, велике досить. Ця такі чисті, що вона не від... є супутні стани. Хто боліє на туберкульоз? Звертаю увагу, це, по-перше, групи, які мають супутні якісь захворювання. Це група ризику. Це хворі на цукровий діабет, які мають, хворіють бронхітами, мають якісь захворювання, захворювання шлунка, це язвна хвороба, виразкова хвороба. Оці групи в основному, тобто, в основному всі хронічні. Знижений імунітет у них.
От, ага. У них це група ризику, не даремно зараз новий наказ 406-й по проведенню під нагляду за туберкульозом, він передбачає, що лікар, який веде, ну той сімейний лікар, то що кажуть, він повинен мати групу цю ризику серед своїх хворих, які з ним заключили декларацію, і організовувати щорічне їх обстеження на туберкульоз. Ну, якщо виникає питання, чому так легко розповсюджується, а хворіють не всі. Ще така є теорія, що якщо мікобактерії потрапляють в легені, вони там знаходяться в сплячому стані. І от до 10% тільки цих людей хворіє. Якісь такі несприятливі умови, стресові ситуації, переохолодження, зниження імунітету, загострення хронічної хвороби веде до того, що мікобактерія активізується і викликає захворювання. Да. Ну, більш-менш зрозуміло. А тепер хочеться запитати у пані Наталі, так як під час війни отримати медичну допомогу пацієнтам з туберкульозом, куди звертатися, адже багато людей там лікувалося, наприклад, на тимчасово окупованих територіях, а зараз переїхали, наприклад, у нашу область. Пані Наталія, вам слово. Доброго дня. Ну, я хочу сказати, що дійсно в умовах війни ризик захворювання він збільшується. На щастя, в нашій області, ну, мені так здається, не дуже багато ситуацій, коли там люди у нас сидять у сирих підвалах, як це там в Донецькій, в Луганській області. Але все ж таки, ну, треба звертати увагу на свій стан здоров'я, як вже казали, якщо, наприклад, там 2 тижні кашель або якісь там виділення з кров'ю, треба звернути на це увагу і треба звертатися до лікаря. Я хочу сказати, що реформа, яка є і в цьому напрямку також, вона привела к тому, що кожна область має тепер єдиний фтизіатричний центр. Ну, тобто, якщо раніше, там, скажімо, у 2020 році декілька лікарень мали пакет туберкульозний, як, ну, його називали діагностика та лікування, то зараз є в нашій області, ну, як у будь-якій області, є єдиний центр, який має договір з НСЗУ за напрямком діагностика та лікування туберкульозу. Тобто, це для тих хворих, які потребують саме стаціонарного лікування. І в минулому році у нас з'явився новий пакет, це лікування туберкульозу на первинному рівні, амбулаторне лікування. Це для тих хворих, які вже не виділяють цю відкриту форму, не мають, тобто які пройшли лікування в стаціонарі і можуть надалі лікуватися вже під наглядом сімейного лікаря. В нашій області отака, цей пакет на первинному рівні мають 40 закладів охорони здоров'я і 13 закладів працюють в Дніпрі за цим напрямком. Перелік закладів, і, ну, ви задавали запитання, до кого, як звернутися, так? Ну, по-перше, можна звернутися до сімейного лікаря, і він може скерувати до такого центру, де, ну, де є пакет на первинному рівні, і можна звернутися за телефоном 1677 на гарячу службу, на контакт-центр Національної служби здоров'я України, сказати, де ви знаходитесь, якщо ви переїхали з інших регіонів, і вам підкажуть, де найближча лікарня, яка має такий пакет.
Наші лікарні, ну, працюють, тобто у нас немає таких лікарень, які, ну, як там, наприклад, в тій Донецькій, Луганській, Запорізькій областях, ну, що вони не можуть надавати допомогу за цим напрямком. У нас все більш-менш, ну, добре працює. Заклади отримають оплату. Якщо, наприклад, казати про єдиний фтизіатричний центр, з початку року вже отримали 88,5 мільйонів гривень. Ті заклади, які надають послугу супроводу та лікування на первинному рівні, вони отримали більше 1 мільйона гривень. Ну, це 40 закладів отримали більше 1 мільйона гривень за надання таких послуг. Що саме, які послуги безкоштовні, так, для пацієнта? Ну, як я вже казала, якщо це стаціонарне лікування, воно безкоштовне. На первинному рівні це аналізи. Ну, по-перше, це аналіз крові, організація забору біоматеріалу для подальшого дослідження в регіональному центрі. Це, ну, повністю контрольоване лікування, моніторинг, нагляд, психосоціальна підтримка. Обов'язково лікар-фтизіатр повинен створити план лікування, і тоді вже можна, якщо є план лікування, можна вже звертатися до тих закладів, які мають пакет на первинному рівні надання допомоги, і отримувати таку допомогу. Також організація і забезпечення і контроль, як це сказати правильно, прийняття протитуберкульозних препаратів. Сімейні лікарі, вони їх отримають, ці препарати, від фтизіопульмонологічних центрів, і вже пацієнти отримають ті препарати, які їм потрібні. Ну, і також в цьому році додалися послуги соціальних працівників в цьому пакеті. Тобто не тільки лікар первинки повинен працювати з таким пацієнтом, а також і соціальний працівник нагадувати, скажімо так. Ну, ми розуміємо, що частіше за все такі пацієнти – це люди, які потрапили в складні життєві умови, і їм потрібний, ну, певний супровід і контроль для того, щоб вони дійсно не забували звертатися до лікаря за допомогою. І саме соціальний працівник, його функція – соціалізувати і допомагати такому пацієнту. Зрозуміло. Дякую вам. На жаль, наш ефірний час закінчився. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Галина Шамочкова, завідуюча відділенням особливо небезпечних інфекцій Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, та Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Говорили про те, як під час війни отримати медичну допомогу пацієнтам із туберкульозом, про ситуацію з захворюваністю та профілактику. З вами була Анна Грибанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.